Я вчора озвучила, якщо ви пам'ятаєте, на сесії прізвище Нікіти Андрія Васильовича 1984 року народження. Мама була присутня. Вранці мені мама дзвонить сьогодні. Тобто я звернулася, щоб його відправили додому, демобілізували. Хворий. Так, от у мене є документ, всі його можуть подивитися, виписка з історії хвороби, де чітко написано, що він хворий на хронічний гепатит С. Так. Всі знають, що це надзвичайно небезпечна хвороба, і я тепер не впевнена, що ті хлопці, з якими він перебуває поруч, з якими спілкується і однаковою, одним і тим самим посудом користуються, що вони так само вже не є заражені. Отже, яка була реакція? Я не знаю, яким чином це сталося, але вранці мені мама дзвонить і каже, що син передзвонив і сказав, що їх били вночі, офіцери прийшли двоє. У мене є прізвище, я зараз їх оголошу, майор Захаров і старший лейтенант Марциновський, які витягли за ноги хлопців, які спали, били їх, сліпили їх ліхтарями в вічі і сказали, що вони будуть останні, хто підуть у відпустку. Отака була реакція. Я говорила сьогодні з воєнкомом, але оскільки я не бачу ніякого порядку в тій системі, на жаль, а я бачу безпреділ, той самий бандитський, якщо це офіцери, то вони мають бути просто звільнені і мають бути якісь санкції проти них. Має бути розслідування і має і там санкції мають бути вжиті. Так, отже, я вимушена це озвучити. Отака була реакція.